Шарпей – це давня китайська порода песиків, і її назва з китайського перекладається як «пісочна шерсть». Зморшкувата мордочка, маленькі вуха і кирпатий ніс придають Шарпею дивовижного вигляду. Не звертаючи на зовнішню суворість, собачки цієї породи дуже дбайливо ставляться до дітей і дозволяють тим пустувати з ними. При цьому Шарпей дуже обережний і підозрілий до чужих людей, і не кожного підпустить до себе погладити. А якщо незнайомець хоче заподіяти шкоду власнику, то Шарпей може і вкусити. Цікаво й те, що ця тваринка – відмінний мисливець на мишей та інших домашніх гризунів.